Здоровенькі були. Як часто ми даємо собі обіцянки почати нове життя з понеділка, з наступного місяця, після дощу? І як рідко виконуємо дані обіцянки? А якщо щось і починаємо, то запалу вистачає буквально на кілька днів. Починати жити здорово, тобто харчуватися правильно, дотримуватися режиму дня і загартовуватись можна будь-якого дня. Але лише раз на рік випадає нагода розпочати нове життя з початком нового року. Ви вирішили загартовуватися, зміцнювати організм та власний імунітет, аби не витрачати зайві гроші на ліки? Маєте намір розпочати вже сьогодні? Вперед! Але пам'ятайте, загартовування – це система заходів, спрямованих на поступове підвищення стійкості організму. Здорова людина відрізняється наявністю в організмі температурного балансу, який зберігається за будь-яких зовнішніх впливів. А от екстремальні фактори, як то крижана вода чи гаряча сауна, викликають в організмі температурний стрес, тому про їх користь можна казати лише за умови, якщо ви поступово привчаєте організм до подібного екстриму. Загартування є потужним стимулюючим засобом на організм, впливає загальноукріплююче, стимулює нервову систему, покращує обмін речовин, покращує кровообіг. І для того, щоб почати загартування, значить, треба дотримуватися в будь-яку пору, коли людина вирішила собі цим зайнятися, певних принципів. Найперший принцип – це принцип систематичності. Загартовуючі процедури необхідно проводити щоденно. Якщо, наприклад, загартовуючі процедури проводять при допомозі холодної води, значить, вони мають проводитися, якщо, до прикладу, кожен день 5 хвилин. Але не через день по 10 хвилин, тому що саме тут спрацьовує цей принцип систематичності. Другий принцип – це є послідовності і поступовості, і послідовності збільшення дозування процедур. Загартування, кажуть медики, можна починати у будь-якому віці, якщо робити все поступово та регулярно. Але крім цього, доречно було б відмовитися і від шкідливих звичок та раціонально харчуватися. Найкращим помічником загартування, без перебільшення, є вода. Загартування починається з м'яких процедур, так званих м'яких процедур, тобто обтирання холодною водою, обливання, далі прохолодний душ, контрастний душ, і тоді вже купання. Купання в холодній воді, купання в так званій крижаній воді. Хоча перед переходом до купання в крижаній воді це є обтирання снігу. І, тобто це все мусить бути поступово. На свято водохреща багато наших співвітчизників полюбляють пірнути в ополонку, мотивуючи це тим, що саме цього дня вода цілюща та має неймовірні чудодійні властивості. А тому зашкодити ніяк не може навіть непідготовленому моржеві. Натомість лікарі застерігають, що так, експериментувати зі своїм здоров'ям не варто. Особливо для людей, які мають серцево-судинні або інші хронічні захворювання. Побутує така думка, що хрещенська вода є цілюща для всіх. Власне, тут треба вже дивитися по стану здоров'я. І навіть коли проходить загартування в поступовому режимі, коли починається, наприклад, при дії холодної води людини озноб, ці процедури треба припиняти. Тому що далі, коли є озноб, вони не будуть сприяти позитивному результату. Вести здоровий спосіб життя і загартовуватися легше, якщо у вас є однодумці. Найкраще, коли це ваші рідні. Сімейні загартування корисні і тим, що вся родина отримує позитивні емоції під час спільного оздоровлення. А приємні емоції та хороший настрій – це потужні чинники здорового імунітету. Однак, якщо ви розпочали, то робіть це постійно, без перерв, не сподіваючись, що місяць занять гарантує користь на весь рік. Наголошую, що якщо дотримуватись принципи поступовості
і збільшення навантаження поступово від простого до складного, значить, тоді все буде гаразд із звиканням організму до таких от природних факторів, які ми хочемо загартовуватися. Тобто, якщо людина прозималася тиждень чи місяць, а потім зробила перерву 2 місяці, тобто загартувальний ефект, загартовуючий ефект від цих процедур зійшов на нівець. Тобто ці процедури треба починати спочатку, знову поступово. Найоптимальніша пора року для початку загартування, зазначають лікарі, це рання осінь, оскільки організм має час звикнути до екстремальних холодних ванн. Втім, якщо ви вирішили розпочати тренування стійкості свого організму нині, то, за словами класика, нехай ні жар, ні холод не спинять вас. Взимку ми особливо гостро відчуваємо брак вітамінів в організмі. Саме нині більшість страждає від сонливості, втоми чи навпаки дратівливості. І річ у тім, що запас вітамінів та мікроелементів, накопичений влітку та восени, виснажується. В організмі відбуваються збої, він не може нормально функціонувати. Залежно від того, якого вітаміну бракує організму, він реагує по-різному. Про вітаміни, які необхідні нам взимку, піде мова далі. Зима – це час, коли ми почуваємось найменш захищеними. Короткий світловий день, морози та вогкий вітер, а ще атаки вірусних інфекцій – все це змушує організм працювати у посиленому режимі. До того ж, зовнішні зміни в організмі теж помітні. Тьмяніє волосся, шкіра лущиться, стає сухою та щільною, а нігті – ламкими. І все це через брак вітамінів. Зимовий період часу самим актуальним вважаються жиророзчинні вітаміни. Вітамін А, Е, і у нас є ще вітамін К. Вітаміни А і Е – це ті вітаміни, які в продуктах харчування найбільше містяться все-таки в морській рибі, в ікрі і ще в олії. Це вітаміни, які відповідають за наш здоровий імунітет. Їх необхідно вживати обов'язково в зимову пору року для того, щоб дійсно боротися з інфекціями. Морська риба багата на ці вітаміни. В нашому регіоні все-таки дефіцит. Тому можна пробувати і річкової риби, або брати наша саме звичайна олія соняшникова. Найбільше вітаміни міститься в олії нерафінованій. Це стосується і соняшнику, і оливкової олії. Вітаміни – наче регулювальники на шляху засвоєння корисних речовин в організмі. Вони прискорюють та скеровують обмінні процеси. Приміром, ви з'їли шматочок шоколаду, в організм надійшла глюкоза. Якщо в ньому достатньо вітаміну В1, то відбудеться її згорання, виділиться енергія і як результат ви відчуєте бадьорість та прилив сил. Але якщо цього вітаміну організмові не вистачає, то глюкоза перетвориться на жир. Аналогічна ситуація за відсутності інших вітамінів. То де ж взимку почерпнути вітаміни групи В? Вітаміни групи В. Максимальна кількість їх міститься в хлібі, в печінці, частково міститься в м'ясах і майже у всіх групах. Вітаміни групи В у нас, в нашому регіоні, отримує організм повністю майже всі. Але вітамін В12, який необхідний нам для кровотворення, чомусь у нас не дуже добре засвоюється. Тому для правильного засвоєння вітамінів треба ще його правильно вживати. Тобто дані продукти, якщо брати крупи, краще повинні бути трошки недоварені. Тоді вітамін групи В краще буде засвоюватись. Крім нестачі вітамінів, організм гостро реагує на брак мікроелементів. Взимку особливо відчутно є недостатня кількість заліза, що провокує розвиток анемії. Як наслідок, можливі запаморочення і швидка втомлюваність. Найбільше в 3 продуктах – це гречана каша, яйця і телятина. Для того, щоб з цих 3 продуктів залізо засвоювалося максимально, то необхідно ці продукти збризнути чимось кисленьким. Це може бути або лимонний сок, це може бути солений огірок, квашена капуста, але от має бути кислий продукт для того, щоб цей вітамін максимально засвоївся. Йод. Всім відомо, що наш регіон, в нас недостатність є йоду в організмі, йоду дефіцитні, і в нас найбільше хворіють такими йододефіцитними захворюваннями. Йоду міститься, знову ж, найбільше в морській капусті. Найкращий продукт, з якого і максимально буде засвоюватися йод в нашому організмі.
Для тих, хто не полюбляє смак морської капусти, лікарі радять вживати її в зручному сухому вигляді, загортаючи листки ламінарії, популярні нині суші та роли. Якщо для дітей вживання сирої риби не бажане, то овочеві роли – цілком прийнятна альтернатива. Якщо ви помітили у себе роздратування, сонливість, зниження апетиту, погіршення пам'яті, уваги, зору, знизилася опірність організму, найкраще в такій ситуації порадитись з лікарем і скористатися спеціальними вітамінними комплексами. Але без консультації з медиками не варто навмання купувати розрекламовані препарати. Я люблю старий наш відомий препарат Айовіт, який містить два вітаміни – вітамін А і вітамін Е. Там є достатня кількість його, і от такі більше подобаються. Мультивітаміни, якщо там перелік всіх вітамінів і всіх мікроелементів, тут дійсно я сумніваюся на рахунок того, чи всі вони засвоюються. Взагалі брати фармацевтичні препарати в даному випадку, якщо організм нормальний і здоровий, я би не радила. Все-таки бажано налагоджувати це все харчуванням. У нас є багато наших продуктів, які багаті на всі вітаміни. Ми можемо його отримати з продуктів харчування з нашого столу. Вітамінно-мінеральні комплекси, які пропонує яскрава реклама для вживання нашим дітям, теж не дуже корисні, зазначають лікарі. Адже надлишок вітамінів спричиняє гіпервітаміноз, і це нічим не краще, ніж їх нестача. Кожен медичний препарат фармацевтичний, той, який продається в аптечній мережі, має свої покази і має своє дозування. Ні в якому випадку. Це раз. По-друге, ви маєте пам'ятати, що навіть, от, як ви кажете, ведмежуйки, будь-які вітаміни, які роблять для дітей, їх дають з ароматизаторами, їх дають з барвниками. Хоч вони і безпечні, але в багатьох випадках можуть викликати у дітей навіть алергічні реакції. Отож, вдаючись до вживання фармацевтичних вітамінних препаратів, обов'язково консультуйтеся з лікарем. Натомість деякі напої теж зміцнюють наш організм взимку, додають бадьорості, енергії, оптимізму і поповнюють вітамінний ресурс. Це зелений чай, чай з медом та напої з ягід, смородини, чорниці, калини і, звісно ж, цитрусові фреші. Закінчилися зимові канікули, і школярі знову сіли за парти. Дітям, як і дорослим, нелегко одразу адаптуватися до навчального процесу і налаштуватися на робочий лад після тривалих свят. Як правильно розподілити сили та що слід робити батькам, аби допомогти дітям ефективно використовувати час навчання та відпочинку, радять наші експерти. Спеціалісти визначили, що стан здоров'я дитини залежить від 4 факторів – спадковості, рівня медичного обслуговування, умов середовища проживання, а ще способу життя. Отже, як висновок, здоров'я дитини залежить на 80% від батьків, які повинні забезпечувати нащадкам належні умови. Дитина половину свого часу проводить удома, 20% у школі і 30% займає сон. Щоб розподілити раціонально час, лікарі радять передовсім неухильно дотримуватися певних правил. Найголовніше з яких – встановити режим дня. Батьки повинні вкладати дитину спати не пізніше 22-ї години. Дитина має перед сном якусь прогулянку, спокійну прогулянку, 25-30 хвилин, або, наприклад, прослуховування тихої музики. Дитина спокійна має лягти спати, сон має бути міцним. Щоб він був міцним, дитина має лягти до 22-ї години. Тривалість сна дітей молодшого віку довше, до 10 годин, а так взагалі не менше 7-8 годин. Якщо дитина відпочиває, вона має на другий день гарний настрій, вона сприймає правильну інформацію. Лікарі зазначають, що вранці дитині не варто різко підніматися з ліжка, адже за ніч між хребцями накопичується рідина, а тому слід кілька разів потягнутися, щоб дати можливість хребту прокинутися. Біля ліжка покладіть масажний килимок з гумовими шпильками, щоб дитина потопталась по ньому кілька хвилин, подразнюючи активні точки на стопах, аби збадьоритися. Раціональне харчування теж має велике значення. Якщо дитина регулярно вживає свіжі овочі, вітаміни, соки, це сприяє покращенню травлення і живлення організму, покращує обмін речовин. Дитина повинна дотримуватися калорійність їжі і її енергетичні затрати. Якщо дитина сидить біля комп'ютера, звичайно, вживає висококалорійну їжу, вона перевантажує свій організм, це чревато захворюванням серця, судин, суглобів, сприяє ожирінню і зміцнення захисних сил організму. Звичайно, така дитина вже в школі їй буде важко і навантаження знижене. Значить, батьки повинні потурбуватися про соки, про те, щоб дитина їла фрукти.
фрукти, свіжі овочі, зелень, щоб пила соки. Час, затрачений на навчання у школі та домашні завдання, має відповідати за тривалістю фізичним вправам та прогулянкам на свіжому повітрі. Відпочинок біля телевізора чи комп'ютера неприйнятний, кажуть лікарі, оскільки від нього немає користі. Тривале навантаження і сидіння за комп'ютером, воно за собою тягне і навантаженість зорового апарату, і навантаженість опорно-рухового апарату. Діти збуджені, діти емоціонально неспокійні, вони і погано лягають спати, і сон порушений, поверхневий. Ці діти не відпочивають. Мають бути спортивні заняття, прогулянки. Батьки повинні знати, що дитина має багато часу приділяти фізичним вправам навантаження. Вона може можливо, це похід в школу пішки, із школи. Можливо, це не користуватись ліфтом, піднятися самотужки, прогулянки, ігри на свіжому повітрі. Розумове навантаження має чередуватися із фізичним. Щоб вашій дитині навчання давалося легше, частіше спілкуйтеся з нею. Доведено, менше хворіють та легше сприймають інформацію діти, з якими часто спілкуються батьки. Оточіть малечу позитивними емоціями, бо сміх і радість благотворно впливають на нервову систему, покращують самопочуття і продуктивність навчання на 50%. Не принижуйте та не сваріть школяра. Вірте в нього і допоможіть йому повірити у власні сили. Тоді все вийде, і навчальний процес не видаватиметься для вас нудним і безкінечним.